Кувати. Ну і потім стандартна користь Динамо був зароблений. Такий матч, якому треба терпіти. Негоду суперника в хорошому сенсі. Це комплімент. Тому що дві команди неймовірно вимогливі одна до одної у плані пресингу, але навіть попри цей пресинг Динамо забуває другий м'яч на 86-й хвилині поєдинку. Хорошим дальнім ударом. Низом, от якраз, можливо, якоюсь мірою далася ознаки негода, оскільки в цьому випадку, коли ось тут Забарний отримав передачу, потім давав на супрягу, і потім вже видавав